Ірина робить, якщо ця мова не твоя. Якщо ця мова не твоя, то і країни, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні, і ці вірші, і ці пророцтва, то безобраз, та, мабуть, ні. І ти лише у ролі гостя. Бо де б ти зараз не лежав? У теплім ліжку чи в окопі? І де б свій фронт не тримав? Це знову втратить зміст крізь рок. Бо я не вірю, ну невже? Ти спадкоємцю дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога. Ти ця війна, і це око, де кров та сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп, убраний в комплекс малороси. Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну!